Про збитих тварин та тих, які потребують медичної допомоги, тепер можна повідомити онлайн через безкоштовний додаток від Google Waze. Це навігатор. У ньому з'явилась функція повідомити про збиту тварину. Працює вона у 4 містах України – Києві, Дніпрі, Харкові та Херсоні. У нашому місті заявки будуть надходити на електронну пошту комунального підприємства «Поводження з безпритульними тваринами». Його співробітники обіцяють оперативно реагувати на виклики. Якщо тварина ще жива, її відвезуть до найближчої ветклініки. А якщо ні, тіло утилізують. В розділі «Небезпека» водитель вибирає значок і вказує, яка іменно опасність є на дорозі. Зараз з'явився значок, відповідно, збита тварина. В течение 2-4 часов это сообщение будет висеть на карте, потом оно исчезает. За это время это сообщение поступает к нам на электронную почту, и мы берем в обработку. Мы реагируем очень быстро на эти вызовы. Они сразу приходят к нам на почту, сразу дается в работу нашим водителям. То есть, в принципе, это очень удобно и для нас. Вот, не сортировать шквал этих звонков, которые проходят и по отловам, и все. А то есть это будет отдельная уже программа для подбора сбитых животных.